Євросоюз найближчим часом ухвалить нові санкції через незаконні вибори на Донбасі. Це питання сьогодні обговорили міністри закордонних справ ЄС. Коли та яких заходів слід очікувати, розкаже Олена Абрамович. Про те, що вибори на окупованих територіях Донбасу є незаконними та нелегітимними, Євросоюз заявив одразу після їх проведення. Однак, як саме на них відповісти, міністри закордонних справ країн ЄС обговорили сьогодні. Українська сторона неодноразово закликала Брюссель розширити санкції. І міністри, схоже, погодились. Принаймні, верховний представник ЄС Федеріка Могеріні запевнила, буде вжито нових заходів. Ми висловлюємо повну єдність ЄС щодо позиції, яку ми вже оголошували – невизнання так званих виборів, які були проведені 11 листопада на Донбасі, а також наше занепокоєння активністю в Азовському морі, що не лише шкодить українській економіці, а й зачіпає судна під європейськими прапорами. Ми й надалі працюємо над цими питаннями, зокрема щодо впровадження відповідних обмежувальних заходів найближчими тижнями чи днями. Яких саме санкцій очікувати, Могеріні не уточнила. Та дипломати пояснили, до чорного списку будуть додані прізвища осіб, причетних до організації псевдовиборів. Певні країни вже підготували свої пропозиції щодо таких списків. Це ті кроки, які не потребують додаткових дискусій, бо є частиною загальної політики ЄС з невизнання анексії Криму. Говорили сьогодні про те, як допомогти Україні з реформами та покращити гуманітарну ситуацію на Донбасі. Я думаю, це дуже добре, що в нас знову на порядку денному Україна. Минулого разу це питання розглядалося в березні. Переконаний, ми повинні стежити за процесами в Україні та реформами, на які так чекає населення. Останні дані про страждання мирного населення вздовж лінії розмежування свідчать, що нам потрібно поговорити з Україною про те, чим можна їм зарадити. Важливо також не допустити, щоб цей конфлікт перетворився на заморожений, про який ми потім просто забудемо. Більше українських питань Рада ЄС обговорить уже через місяць. 17 грудня у Брюсселі відбудеться Рада асоціації Україна-ЄС на урядовому рівні. І, можливо, саме тоді буде оголошено про нові імена в санкційних списках. Із Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».